Ми ростемо і виростаємо, ми досягаємо якихось успіхів. Я вважаю, що це дуже добре, що у нас в місті є таке. Буквально там 3-4 номери ми залишили, тому що там вони тематичні, вони дуже класні, тому що без них концерт не відбудеться. Але знов-таки, це концерт налаштований на те, що діти роблять подарунок для дітей. За кулісами готуються до виступу маленькі актори. Вони підготували хореографічні та вокальні номери для своїх однолітків. Танцюємо для дітей, які дуже хворі, або вони не вміють ходити, на візочках возять. Ми для них танцюємо, тому що вони такого ще ніколи не бачили. Одинадцятирічна Дарина Бурулько, жителька Луганська, в Миколаєві мешкає вже третій рік. Як ти закінчила перший клас? Я коли закінчила перший клас в школі, ми поїхали відпочивати. А потім, коли приїхали бабусі туди, вони сказали, що війна, і нам довелось переїхати сюди, до найближчого міста. Я хочу послати людям, які будуть сидіти в цьому залі, любові, найкращого здоров'я. Адже діти, які потребують допомоги, наприклад, то будемо виступати для них. Наприклад, то будемо виконувати для них. На сцену виходять найменші артисти, їм від 3 років. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ти у большій умнічка.